Відбувся нацвідбір на дитяче Євробачення. Ви в телеграм-каналі просили, щоб я прокоментував. І ви знаєте, сьогодні є що прокоментувати. Ми сьогодні і послухаємо і голоса з мікрофонів. Я прокоментую виступи і взагалі організацію нацвідбору цьогорічного. Та розповім в кінці відео, як нас обвели навколо пальця. Ви знаєте, цьогоріч дитячий нацвідбір пройшов достатньо непогано. Герман Ненов зміг витягнути, просто зробити хоча б щось з того дитячого нацвідбору, тому що якщо ви згадаєте минулі роки, це було не дуже. Я розумію, що маленькі бюджети, але якщо враховувати те, що такі дитячі конкурси, це завжди батьки проплачують участь дітей в своїх дитячих конкурсах, це не секрет, то я не розумію, чому такі були маленькі бюджети. Але дякую, Герман Ненов, що ми змогли в прямому ефірі насолодитися, знаєте, оцим кайфом нацвідбору, тому що не вистачає нам таких ось якихось моментів. Ведучими були Тимур Мірошниченко та Аня Тулєва. Тимур – професіонал своєї справи. Аня Тулєва, було видно, що вона читає суфлера, і в неї є проблема з комунікацією, коли вона задає питання, тому що це вже не вперше, вона задає одне і те ж саме питання. Немає її. Я не розумію, чому редактора їй не приготували якісь цікаві питання, наприклад, для тієї ж Тарабарової. Тому що Аня Тулєва запитувала тільки, як тобі виступ, а як ти прокоментуєш суддів наших. Я вже робив нарізку, як Аня Тулєва на дорослому національному відборі також задавала одне і те ж саме питання. Це трішечки, Як вам сцена національного відбору? Як ви себе там почували? Як ти почувався на такій сцені національного відбору? Наскільки ти там почувався на тій сцені? Як ти почувалась на сцені? Як ти почувався на сцені? Як ти почувалась на сцені? Аня, якісь питання будуть ще? Будуть. Я запитую, як тобі сцена, як ти там почувалася? Хочу запитати, як вам виступ Поліни? Ви захочете прокоментувати наших журі? Як можете прокоментувати слова наших журі? Світлана, вам слово, я думаю, що ви хочете відповісти на коментарі журі. Але якщо враховувати, що це був прямий ефір, то все добре, Аня, ти молодець. Для першого прямого ефіру ти справилась дуже-дуже-дуже добре. Суддів цьогоріч українці вибрали Альону, Ігоря Кондратюка та Джері Хейл. Якщо говорити про їх коментарі, то мені подобалося, що говорить Джері Хейл. Вона тримала такий нейтралітет, щоб не образити учасника. Ігор Кондратюк прям так правду матку робив, а Альона не знала, що сказати. Таке буває. У мене до вас питання. Чи сподобалось вам те, що журі цьогоріч посадили на диван, а не за суддівський стіл? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Перемогла цьогоріч Анастасія Демит з піснею «Квітка». Це Анастасія Демит! Переможниця національного відбору на дитяче Євробачення 2023! Я думав, що переможе перша учасниця Поліна Бабій. В неї достатньо був красивий номер, графіка. Але перемогла дійсно маленька дівчинка. Її виступ мені нагадав програму «Крок до зірок», якщо пам'ятаєте таку. І, як виявляється, ця пісня вже, завірусилася. Це дуже круто для перемоги, так? Це буде класно, якщо пісня «Квітка, квітка, мамина лебідка». Вона запам'ятовується дійсно. Буде класно, якщо ця пісня завіруситься і в Європі. Але якщо говорити про виступ Анастасії Демит, то він був, середній. Ми зараз можемо прослухати деякі відривки з голосу з мікрофону. Квітка, квітка, наймещуся дітка, love will win, I know. It's time for your magic, find yourself in this world and stop this tragedy, find yourself in this world and stop this tragedy. Розумієте, що хвилювалась дівчинка, це зрозуміло, але я сподіваюся, що вона до дитячого Євробачення підтягне свій вокал і зробить топчик-горобчик на сцені. На виступі гурту «Three Beauties» були включені мікрофони Тимура Мірошниченко та, здається, Тарабарової. Ви ж знаєте, що я працюю зі звуком, і я можу вам дати послухати, що там вони говорили. Я на кадрі. Мені кажеться, нема. Це не голі мікрофони, я зараз... Зараз
там прямо це не проговоримо. Ну таке, звісно, якісь голі мікрофони, прям голий голос, голос мікрофону, прям моя рубрика, розумієте? Прям знали, що сказати. Ну таке буває в прямому ефірі. Мені не сподобалось, що Світлана Тарабарова з учасниками співала під фонограму. Ну, навіть було занадто видно, що це фонограма. Я розумію, прямий ефір. Я розумію, що налаштувати всі мікрофони – це дуже важко, і діти хвилюються, якщо вони навіть на виступах своїх не дуже так ідеально співали, то що говорити про груповий спів? Ну, а тепер поговоримо про фейли. Так? Чи були фейли взагалі в прямому ефірі? Так, вони були. І самий головний фейл – це те, що це був непрямий ефір. Я думаю, ви помітили, скільки разів я у відео говорив про те, що це прямий ефір, але зараз я вам докажу, що це, ну, можливо, десь частково на включенні з Тимуром із журі. Це був прямий ефір, все інше це був запис. Давайте подивимось Green Room, неймовірні склейки в прямому ефірі Ані Тулєвої. Поспішати і почути своє серце в цей момент. Неймовірних учасників підтримує вся Україна. Боже, всі ваші друзі? Вся Україна. Не знав, що в прямому ефірі можна подорожувати в майбутнє та вирізати якісь невдалі моменти. О, Боже. Вся Україна. Боже, всі ваші друзі? Давайте подивимось, як зачіска Світлани Тарабарової тричі змінювалась протягом декількох хвилин. Дівчата, які вкладають свою чолку, вони, думаю, розуміють, що вкласти так чолку буквально за хвилину, ну, неможливо. Пам'ятаєте, я тільки що вам включав те, що говорили в мікрофони під час виступу Tributes. Я на кадрі. Мені кажеться, нема, що вони голі мікрофони, я зараз... Тепер я зрозумів, про які голі мікрофони йде мова. Якщо ми звернемо увагу, коли виступали учасники, в них головки мікрофонів були оголені. І як тільки виступ учасника закінчився, на головці мікрофона знаходиться вже фільтр, шапочка. І це не з одним учасником. Дякую. Але молодці, знаєте, нас обманули так гарно, але оце відчуття. Оце відчуття ж, ми ж тут були сиділи обмануті, дивились. Але ж вони нам створили оце відчуття прямого ефіру. Оце як ми раніше це відчували. Створили. Все-таки цей Нацвідбір плюс-мінус був таким, знаєте, ну, щось хоча б відбувалося, так? А не просто те, що було в минулих роках. То було печалька. Але саме цікаве, це те, що Анастасія Демид в першому голосуванні до 30 жовтня була першою в дії. А коли вона виступала лайв, ну, як записаний виступ був, то вона була останньою в голосуванні, але вона все одно отримала найбільший бал від глядачів. Такі дитячі конкурси, це завжди батьки проплачують участь дітей в своїх дитячих конкурсах, це не секрет. Як так? Напишіть в коментарях. Як вам квітка? Чи завіруситься вона в Європі? Будемо читати, будемо обговорювати. Підписуйтесь в мій інстаграм, телеграм, подивіться попередні відео на каналі. Дякую вам за вашу активність. Всі посилання під відео. Бувайте!